Він був перший, він був добровольцем. Він прийшов до війська добровільно, по душі, по тому, що він хотів змінити країну і визволити нашу державу від ворогів. Він був славний воїн. Він мав сержанта, але був на посаді бійця-гранатометника. І так сталося, що перший його бій став останнім. Це перший? Да. І бій пройшов так, що аби не він і не його помічник, який також загинув, мали б ми більше 200-300. Вони були в головному дозорі і прийняли перший удар на себе, що дало змогу відійти в основній групі, переформуватися і не понести втрат. Але задача, яка була поставлена, вона була виконана. А як людина, він любив життя, хотів жити, хотів, аби його дочка росла в вільній країні. Він так жив, і так його ми його запам'ятаємо. Веселого, життєлюбивого, доброго українця. Хлопця з Кременчука Бодя. Оце його позивний.